Вітаю, ви на YouTube-каналі Вімедіа. Дякуємо за те, що ви з нами і за довіру. Прохання підтримайте нас, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте, покажіть його друзям. Адже в нашому ефірі зараз Петро Кузик, командир 3-го батальйону «Свобода», бригади наступу «Рубіж», підполковник з позивним «Апостол». Пане Петре, дякую, що ви з нами. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пане Петре, якщо можна, одразу таке запитання, що зараз відбувається на Сіверському напрямку, у вашій зоні відповідальності та загалом, як бачите ситуацію на Донбасі? Ситуація дуже непроста. Ворог активізувався, тобто і до цього були там безперервні штурми. Зараз ворог... в мене є на цю подію думки, якщо вам цікаво, я їх озвучу. В мене таке враження, що вони пішли ва-банк, тому що дуже багато полонених серед їхніх штурмовиків. Дезморал дуже серйозний в їхніх рядах, але тиск не припиняється. І я дивлюсь, що якщо раніше нам штурми попадались там після підготовки, полігону і так далі, там вони попадались, ми з ними розмовляли, то зараз всі штурми наряжають зв'язківців, артилерістів, операторів дронів. Ну, всіх, умовно кажучи, хто не угодний, хто кого треба там злити і так далі, вони всіх збирають уже по цьому. Плюс, якщо раніше у них поповнення було, за моїми даними, там сотнями, то зараз їм десятками починають поповнювати, і вони буквально з коліс цих нещасних пускають в бій без рекогносування, без підготовки уже на місцевості. Вони досить часто не знають, куди вони йдуть, маршрути, їх заводять дронами. Ситуація не легша від цього, тому що ворог зараз застосовує тактику комбіновану. Тобто ці штурми невеликими відносно групами, вони постійно йдуть там з одного напрямку, з іншого, справа, зліва, там з тилу пробують обійти. І вони постійно отакими діями, здавалося б, там невелика група, 3-4 там людини, це не так і страшно там. Але вони перевантажують систему спостереження, перевантажують систему дозору і постійно тримають в напруженні всі служби. Ну, навіть якщо там іде три, там треба інколи витрачати на них там і FPV-дрони, і там, там десь в залежності від ситуації, там і кулемет вступає в бій, або піхота вступає в бій, або десь там треба там гранатомета навалити. І тим самим демаскуються наші позиції. Цей час, коли цих ми нещасних чи там, не знаю, штурмовиків вбиваємо, вони маркують наші вогневі точки і потім системно наносять артилерійське враження. Оскільки я вже казав, що у нас проблеми з контрбатарейною боротьбою, а по суті її майже відсутність, то ця тактика приносить їм певну користь. Ну, по суті, що можна, якщо я вірно вас розумію, то це є і одна з причин, чому нашим силам оборони доводиться відступати. Чи ні? Ну, це одна з основних причин, тому що на напрямках, де вони визначились, вони готують броньовані ударні кулаки, так звані. Тобто, от крайній штурм, це позавчора, у них там був 9 одиниць броньованої техніки, 2 танки з катками наперед, і нарешті це броньована доставка десанту піхоти до наших позицій. Їхнє завдання пробити цим кулаком. Це плюс до цих штурмових груп, вони там готують і регулярно готують. Пробити танки, протралюють міні-поля, причому вони реально непогано вчаться, тому що зараз танки не так яскраво детонують, бо коли танк знищується там джавеліном чи стугною, чи іншим засобом, повний боєкомплект, він дуже яскраво там башту відриває, там, ну, вибух серйозний. А вони зараз мінімізували або взагалі зменшили там, мінімальну кількість у цих проривних танків боєкомплекту,
І відповідно вони розуміють, що вони будуть знищені, спалені, і вони вже не так, вони горять, детонують, ну там палимо цю техніку, але вона вже не, я от, ну, просто різниця, думав, чому вона не так от, ну, приємно, не так яскраво там вибухає. І відповідь проста, вони розуміють, що це ціль номер один, і вони мінімізують в них боєкомплект, і вони розуміють, що буде, будуть підірвані ці танки, тому в них мінімально закладують, наварюють на них цього, всіх мангалів і пускають вперед. За ними йде бронетехніка, там, мотолиги, бехи, начинені піхотою. Оці танки протралюють мінні поля, вклинюються в порядок, доїжджає на великій швидкості, ну, ціль у них така, доїжджає до позиції бронетехніка, скидує піхоту, і поки йде бій, поки ми знищуємо піхоту, вже, по суті, в себе на позиціях, вони там їдуть за новою партією, якщо їх там по дорогі ми не спали. Тому наша задача, ну, спалити все на під'їзді, щоб убезпечити піхоту. І часто виходить, але бувають дні, коли система і так перенавантажена, бо то, що я казав попередньо, оцими штурми малими групами, вони, по суті, не припиняються. Тобто це йде один суцільний, постійний 24 години штурм. Вони лізуть з одного, з цих убили, з іншого напрямку. Перерви на штурми, коли вони обробляють артилерію нашої позиції. І при відсутності великому дефіциті боєкомплекту, інколи вимушені наші підрозділи, ну, я не про свій кажу, ми, слава Богу, ще витримуємо, стоїмо, але підрозділи, які там менше мають засобів точного враження, там, тих же FPV-дронів, тих же там дронів зі скидами і тих же там ракет до джавелінів, вони вимушені поступатись. Я лише поза лапками, умовно кажучи, витривалість підрозділу, чи навчених, чи психологічну готовність. Це теж є, це треба визнавати, але з цим можна працювати. Але якщо оцей елемент вивести за лапки, то в принципі з об'єктивних причин ми потихеньку відкотуємося назад. Це не виправдовує там відсутність мінування, відсутність арт-роботи з нашого боку, прикриття піхоти і так далі, але Росія застосовує антилюдську тактику, яка їм приносить цинічну користь при, вони розуміють, при величезних втратах. І вони готові йти на ці втрати, щоб взяти там півпосадки, щоб взяти там третину села, щоб взяти там, зайти закріпитись десь на кусок якоїсь промки. Ні одна країна цивілізована в світі воювати так не буде. І тому немає поки що протидії цьому. Вона би в теорії якби є, ну, там, замінуватись перед собою там масштабно противотанковими лініями, протипіхотними лініями. І коли висувається піхота, коли є багато БК, там десь мінометом натрамбував, десь гранатометом натрамбував, коли починає арта обробляти наші піхотні позиції, відповідно, включилась би контрбатарейна боротьба, заткнула їхні гармати, і піхота була би ціла, піхота була би свіжа, невиснажена. І саме головне, що коли піхотинець сидить, у нього лотерея 10 годин його трамбує ворожа арта, і уявляєте його стан, яка у нього голова. І відповідно, якщо він там тиждень-два місяць на цих позиціях сидить, моральна складова зникає вже. У нього вже, ну, інші процеси. Тому, да, десь треба маневрувати, десь ніхто не виключення, коли стихається все, позиції вщент розбиті, треба просто або ну, якби олдовим уродом таким, що сказати, стоять, поки вас не вб'ють. Або міняти тихенько, відводити там на ті позиції, які ще не демасковані, які там не, не знаю, там 50-100 метрів вправо, вліво, назад, неважливо, там, де є укриття, де можна зберегти життя піхоті. А, бо... Пане Петре, а на вашу думку, чому саме зараз Росія пішла у ва-банк, як ви сказали? Це пов'язано з тим, що вони хочуть там до настання мокрої полупогоди, коли розмокнуть ґрунти, мати успіх для свого населення, чи, можливо, до президентських виборів Сполучених Штатів. Як ви бачите, чому саме зараз вони готові от величезними жертвами боротися за посадку?
До погоди я би це взагалі не прив'язував, тому що я пам'ятаю бої за Бахмут, там штурмували вагнера, вони йшли, в принципі, та сама була тактика, тільки групи були не по 3-4 людини, а по 10-15 людей. І там до 10 штурмів на добу було, і клали вони там просто, можна, от непідготовлені людини би сходила з ума. Ну, клинили кулемети, клинили автомати. От така кількість була. Я, повірте, не бравую і не радію, що от ми укладаємо їх стільки багато. Я дивуюсь їхнім можливостям і їхнім, як вони застосовують людей. Ми не можемо собі дозволити таку тактику по двом причинам. Бо ми не можемо собі дозволити відноситись до наших людей як до худоби, як вони це роблять. І друга причина, у нас немає стільки такої кількості піхоти. Але чому ми багато їх убиваємо, ще з одної причини? Тому що ми працюємо від оборони. І об'єктивно від оборони не те, щоб легше, але зручніше працювати. Тому що ми підготовили, ми там, де могли, замінували, ми пристріляли зони, і ми чекаємо, і вони виходять з укриття, намагаються нас штурмувати. Якби у нас була задача штурмувати, це треба було б збільшувати дуже серйозно з нашого боку кількість засобів, кількість активів. Треба розмінувати перед позиціями, треба нанести артилерійські враження по центрам, центральним вузловим точкам і так далі. Треба там накрити їхню арту, треба знищити їхніх протитанкістів, треба зосередити в себе кількість броні, щоб без броні піхоту не пускають хоча б під прикриттям броні. І так далі. Тому це і втрати збільшені, і витрати збільшені, і ресурси набагато більше йде на це. Тому ми зараз працюємо від оборони, тому що об'єктивно ми працюємо меншою кількістю проти набагато більшої кількості. Це перше. Друге, ми працюємо реально в дефіцитах. Я уже без претензій. Раніше в мене вже були крики душі і так далі. Я десь не то, що розумію, немає його, але воюватися треба. Я ж не можу сказати, все, хлопці, у нас недостатньо БК, давайте йдемо додому. Ми вимушені тримати позиції навіть в таких умовах. Тому від оборони об'єктивно у нас виходить укладати їх досить багато. Але цього недостатньо, щоб зупинити їхній наступальний потенціал. І тепер виходимо на ваше головне питання. Чому їхня мета? Варіантів можна безліч. Точно знаю, десь там наверху, де сходиться пік інформації, я можу судити з свого рівня батальйонного. Але тим не менше припущення я робити можу. Відповідно, мені здається, що є хороший сценарій, є не дуже хороший сценарій. Хороший сценарій полягає в тому, що є якась дата визначення перемовин, і їм треба до цієї дати якомога більше захапити території, тримати нас напружені, щоб ми не відволікались на інші ділянки, щоб ми займалися виключно обороною. Тому вони кидають, повірте, що от там уже з того боку вони знають, що вони смертники. Вони знають, що попасть в штурми, це значить на 99% бути враженим, знищеним. Він мені, я коли спілкуюся з полоненими, маю гріх такий, ми гуманно ставимося до полонених, нехай вибачать мої родичі Західної України, таке. Коли спілкуюся з ними, він каже, що я розумів, що мене утилізують, і моя задача, я прийняв рішення здатися, моя була задача просто цю дистанцію між позиціями вижити, а далі він кинув автомат, підняв руки, і відповідно вже попав в полон. І зараз у нього все в порядку, як і його побратимів, які мали клепку здатися. Але тим не менше. Це сценарій такий, що вони готуються до якоїсь події, і тиснуть, і пішли реально ва-банк, тому що зараз просто сміття штурмує, просто не потрібно. Не готовий ні морально, ні фізично. Вони теж на днях спостерігав кадри,
Мотолига доїхала, ну там виїхало їх декілька, вони були спалені, одна з них доїхала до позиції, почала висаджувати десант, відповідно по десанту почали працювати, по мотолигі почали працювати. Водій мотолиги прийняв рішення тікати, і тут же, розвертаючись гусеницею по своєму десанту, по своїх солдатах, передавив їх. Я, якщо маєте бажання, скину вам відео це. Просто почав тікати. Тобто він скинув там, ну треба порахувати, там, 7 людей, умовно 8 mm-hmm. людей. Трьох-двох передавив, ну решта були або знищені, або взяті в полон. Ну вони після такої історії себе. Я, дозвольте, договорю. Да-да. Другий варіант. Це перший, непоганий для нас варіант. А от другий варіант більш страшніший, тому що це теж треба аналізувати і брати до уваги. Ну, я маю надію, що там розумні хлопці наверху сидять, вони це бачать. Зараз штурми йде шлак, повний шлак. Тобто, або Росія готує ударні підрозділи для серйозних проривів, тому що зараз йдуть, ну, зальотчики, умовно, там, да, там. Або вони чекають, або вони пішли ва-банк, кинули все, що у них є, чекають на серйозне поповнення, там, чи корейців тих, чи, ну, я не знаю, там, де вони їх беруть, там, і на що вони розраховують. Це більш вірогідний варіант, тобто не треба все заколихувати, бо якщо там в Бахмуті вони використовували вагнеров, і їх була безмежна кількість, там, підкріплена зеками і так далі, то зараз йдуть там з окупованих територій, зеки і всякого роду там, ну, у них це звучить як СОЧ, самовільне оставлення часті. У нас це СЗЧшники, ну, тобто зальотчики всі йдуть. І якість їх дуже низька. І я собі думав, да, їх велика кількість, вони теж можуть і вбити десь там, якщо зазівався така СПшка, чи там, ну, не можна всього, перенавантажена система дозору, не так багато дронів, не так багато там систем спостереження, десь під дощ, під туман, десь якась пролізе кудись. Ну, це дошкуляє і постійно тримає в навантаженні всі системи, які працюють. Плюс, я кажу, що у них переваги, чітко вони свої переваги знають. Бронетанкові кулаки, артилерія, системи спостереження, такі як Муром і так далі, системи наведення в тому числі. І вони мають перевагу в кількості БПЛА, системи дозору, системи наведення, орлани, зали і так далі, системи враження, скидень, це FPV і дрони скидення. В кількості вони більше. Де ми переважаємо БПЛА, це в якості застосування. Як сказав один полонений, що у ваших операторів глаза горять, коли вони FPV-дрон запускають, а у наших труби горять. Але я би теж не розслаблявся, цей момент можна швидко вилікувати. Тобто, за законами діалектики, як ми знаємо, що кількість рано чи пізно перейде в якість. А кількість поки що на їхньому боці. Нам треба нарощувати кількість. Ну і наболіле питання, про яке вже кричу і використовую вас теж цинічно, реби. Всі великі погони і все начальство в державі кажуть, ну, коли з солдатами зустрічаються чи з сім'ями, треба берегти солдат. Пріоритет – це збереження життя солдат. Ну, це красиві слова. А щоб дійсно вони казали правду, то за цими словами має йти дія. А що таке дія? Це мають бути закуплені на державному рівні, не волонтерами зібрані, серйозні системи РЕП, вони є серйозні і нашого виробництва, і закордонного. Є такі системи, де, вибачте за примітивізм, але одну кнопку би натисли, попадали всі орлани зали і всі FPV були би піхота захищена. Зараз це велика проблема. Це, по суті, нами розроблений і свого часу він знівелював кількісну ворожу перевагу і в півдрон. Дуже активно зараз застосовується ворогом. До цього треба було бути готовим, а ми, як завжди, прийшли не зовсім готові. То, що ми на батальйонному рівні даруйте, нажебрали, наніпали, отим і зараз захищаємося. А хотілося б, щоб лінія піхотна, не тільки у мене, вся лінія піхотна була прикрита серйозними натовськими і нашими українськими потужними реп-системами. Ворог зараз, на жаль, на три голови вище переважає нас в реп-системах.
Відповідно, щоб вразити ціль, ми витрачаємо більше дронів на одну і ту саму ціль, ніж ворог. Тому що у нас поки що бажає кращого. Вона є, вона розвивається, вона є вже в підрозділі, є і окопні реби. Ну, але застосування окопного реба, це окрім самого реба, туди треба генератор, ну, щоб він живив цей реб. Туди треба пальне, щоб воно живило генератор. Це збільшення кількість логістики, збільшений елемент демаскування і, ну, і так далі, і тому подібне. Я говорю про системи великі, які накривають цілий сектор, про них. І до малих, які там піхотинець в рюкзакі, є і у нас вже такі є, просто їх вкрай мало. І він може переміщатися з точки А в точку Б. Ну, відсотків на 90 захищений від впливу скідів ворожих і ефірів дронів. Ось і все. Тобто переваги, вони свої знають, ми свої переваги знаємо. І відповідно ми зробимо ставку на наші переваги, вони роблять ставку на їхні переваги. Поки що їхня ставка завалювати людськими, ну це не люди, а окупанти, але завалювати тілами своїх бійців наші позиції, вона тимчасово працює при врахуванні, що ми маємо дефіцит боєкомплекту. Якби у наших підрозділів було всього, я не кажу багато, достатньо на середньому рівні, ця б їхня тактика не спрацювала. Ну, йдуть, їх вбивають і вбивають. А так у нас виснажені системи дозору, виснажені системи прикриття, невелика кількість там осколочних боєприпасів, невелика кількість артилерійських боєприпасів, дуже маленька кількість контрбатарейних стволів систем і БК до них. Тому ворог знає, що вони переважають в артилерії, трамбують свою артилерію. У них є танки, вони використовують їх, не бояться, використовують сміливо танки в проривах. А уявіть собі, коли там у вас постійно йдуть штурми малими групами, ви там витратили на них досить серйозно виснажені, і тут там кожні 3-4 дні, оце там бронегрупа, 7-9 одиниць техніки йде. Ну, раз спалили, другий раз спалили, а десь виснажені, чи банально там ракети противотанкові закінчилися, ну і так далі. Тобто різні фактори. І вони потроху відгризають. Ну, я кажу зараз за лінію, тому що я не бравую, ну так сталося, у нас є достатня кількість засобів точного враження, починаючи від дронів, закінчуючи до БК, до джавелінів, тому ми ще витримуємо, і деякий час, маю надію, ми ще протримуємося. Але, щоб, знаєте, ударити кулаком по столу, сказати, враг не пройде, ну, по-перше, на війні такого робити не можна, а по-друге, якщо вони збільшать напор, доведеться відвести солдат, щоб зберегти. Бо вашу думку, пане Петре, о те, що зараз заявляє президент, інститут вивчення війни РНБО про солдат КНДР у російському війську, це те, до чого вони готуються, щоб протиснути нашу лінію оборони, залучити солдат з КНДР і оці, як ви кажете, непотріб, який зараз штурмує, по суті, нашу лінію оборони, виснажуючи. Чи як ви бачите, це що КНДР воює на стороні Росії? Ну, ми вже бачимо, що от Washington Post пише, що солдати від Північної Кореї проходять підготовку вже на Росії. Наш рух опору визначає, що вже під Маріуполем є навчальні бази, де вони тренуються. Були повідомлення от РНБО, що північно-корейські війська вже є в Україні. Щоправда, обмежений контингент інженерних військ, але факт. Ну, на жаль, вони можуть вплинути, тому що кореєць чи уркаган, в руках у нього автомат, і якщо він сидить на танку, то це смертоносна історія, з якою треба дуже обережно працювати. Відповідь на це є, на мій скромний хлопський розум, я ж кажу, там сидять всі розумні генії, я собі думаю, що би на це відповісти. Оскільки наша тактика зараз така, що ми працюємо від оборони, нам просто треба збільшити кількість боєкомплекту. Умовно, той сектор, який я обороняю, треба замінований, замінований, слава Богу, але, ну, хотілося б більше. Треба серйозно замінувати протитанкову систему, і це процес постійно. Вони розміновують, ми заміновуємо. Вони розміновують, ми заміновуємо.
це якби процес не припиняється. Протитанкова, протипіхотними мінами, якщо буде достатня кількість для контрбатарейної боротьби систем і оточення умовно, тільки починає їхня арта трамбувати мої піхотні позиції, зразу їх затикає наша контрбатарейна боротьба. Якщо буде достатньої кількості осколочних і інших там снарядів до мінометів і до артилерії в цілому, ну і плюс там противотанкові засоби треба збільшити, то кількість їхня не так суттєво вплине. Да, вона буде впливати, тому що, ну знову, це просто перенавантаження. Ну, людина є людина, це не роботи, це не, вона має межу. Хоча, як показує наша піхота, ми самі не знали межі цих титанів. Вони вже перевершили будь-яких солдат, корейських, китайських, американських у світі. Але це не робить нам честі, це їхнє геройство, це тому, що помилки зверху вниз ідуть. Тому що десь хтось щось не доробив, десь щось, ну, дефіцит і так далі. Тому доводиться солдатам не просто спокійно працювати, а проявляти височайший героїзм. Але зрештою, мабуть, якщо скласти всі пазли, можна припустити, що Росія пішла ва-банк зараз, максимально хоче виснажити наші позиції, наші війська, наші склади з боєкомплектом, бо так чи інакше ми витрачаємо на цей непотріб БК. Тим часом сформувати ударні кулаки знайманців, корейців і регулярних своїх частин, які вони не розходують, бо розходують людей з окупованих територій, і завдати якихось серйозних потужних ударів. Я би таку можливість припускав і готувався би до неї. Це не катастрофа, це можна цьому запобігти, тільки треба серйозно на реальному рівні, не на словах, а на реальному рівні забезпечити підрозділи, які задіяні в обороні, системами озброєння. Угу. Тобто треба зброїтись до зубів. І можна працювати. Пане Петре, ви говорили про засоби, а тепер ще давайте про сили поговоримо, так? Ви, напевно, теж бачили те, що відбувалося на вихідних в великих містах України, коли представники територіальних центрів комплектування здійснювали оповіщення військовозобов'язаного населення в ресторанах, в відпочинкових комплексах, спортзалах, на концертах. Як це все відбувалося? Військові ваші побратими по-різному на це відреагували. Я в іншому ефірі згадувала Журіна з третьої штурмової, де він казав, що ось нарешті справедливість, коли прийшли і у великі міста, і роздають повістки, перевіряють документи. Аліна Михайлова з «Вовки да Вінчі» сказала, ну, колись ці люди в 22-му нам кричали, ви наші котики, рятуйте від росіян в Києві, а тепер кричите «ганьба», дуже мотивує до служби. Хтось з військовослужбовців говорить про те, що це взагалі неприпустимо так проводити мобілізацію, тому що потім ці люди от такого насильно мобілізовані не несуть нормально служби. Але запитаюся у вас, цікаво почути вашу думку, пане Петре, взагалі, як ви оцінюєте те, що відбувалося на вихідних, і вдогінду зразу наступне питання. Насильно мобілізований військовослужбовець, який пройшов босифікацію, на вашу думку, наскільки він боєць ефективний, якому можна довіряти, і мотивований? Питання непросте, і в нього декілька складових. Перше, це те, що я був здивований, що під час такої масштабної війни люди або не знають, або не хочуть знати масштабів протистояння, масштабів втрат, як ця земля заливається кров'ю окупанта і наших захисників для того, щоб не пройшов далі окупант. Тому той, хто організовував концерти, той, хто туди пішов, це негативна історія вкрай. Я за цивільне життя, я за те, щоб на мирних містах і бізнес був, і в кафе люди ходили, і там, ну, були елементи присутні цивільного життя. Ну, але не концерти, але не пірувати під час чуми,
Але розуміти, що якщо ти співаєш, гуляєш, танцюєш, то зараз замерзає або від поранення стікає кров'ю твій же ж українець, побратим, брат з твого народу, який захищає тебе. І той, хто в окопі, чому це тригерить солдат? Ставка найвища. В окопі ваша ставка, ваше життя. Тому що не казав, як би ви не прикривали, я ж кажу, що ти коли сидиш в бліндажу, і по тобі годинами трамбує ворожа артилерія, ти не можеш вийти, зміститись з цього сектора, щоб уникнути обстрілу, тому що осколки, як, ну, як дощ йдуть, от приблизно так, при хорошій там плотності вогню. І ти сидиш в одному місці, і просто лотерея, попаде в твій бліндаж чи не попаде в бліндаж. Якщо пощастить, не попаде. Або там попаде рядом, і якщо пощастить, тебе контузить. А є інші варіанти. І в цей час от ти це робиш заради українського народу, а частина українського народу, бо є святі люди, які там волонтери, серйозно розуміють, допомагають і розуміють загрозу. А є частина народу, яка гуляє в цей час. І якщо є зайві кошти на концерт, то ці кошти треба відправити на озброєння, на підтримку, на системи захисту і так далі. Чому? Тому що якщо ворог прийде сюди, якщо, не дай Бог, закінчимося ми, прийде ворог в ці мирні міста, по-перше, пограбує всі, по-друге, буде шалений терор, зґвалтування, вбивство, мародерство і так далі. Шалений терор. А потім, коли це все пройде, ті, хто надіється, що вони уникнули війни, будуть мобілізовані в російську армію і будуть штурмувати вже наступні гарячі території. Спочатку Західну Україну, а потім Польщу, країни Польщі, Прибалтики і так далі. І вони будуть цими самими нещасними, яких будуть посилати в одну сторону на убой для розмінування полів, для визначення, де кулемети стоять і так далі. Якщо вони думають, що він зможе крикнути «ганьба» наряду руської поліції і так далі, там ноль демократії, це русський мір. І це жах. Вони просто цього жахуче забули. Ми свого часу, реально, батальйон «Свобода», один з тих, хто звільняв Бучу, Ірпінь, Гостомель, ми бачили розстріляних людей, жінок, дітей просто на асфальті на вулиці з простріленими головами. Ми бачили дідуся з бідончиком за 80 років, я не знаю точну дату, там, чи за водичкою, чи за молоком поїхав. Його вбили заради розваги. Просто тому, що він їхав, а в нього автомат є. Тобто вони масштабів цієї загрози не розуміють. Тому це тригерить тих, хто захищає. Але є ще одна складова. Якраз я не погоджуюсь з тими, кого ви перераховували воєнними, тому що вони ж кажуть, що от там, от нарешті справедливість. Відсутність справедливості в цьому процесі. Про що я маю на увазі? ТЦК скомпрометовано хабарництво велике. Далі розвивається ланцюжок, причина наслідкових подій, коли оце хабарництво допомагає уникати, називаємо це, даруйте за жаргонізм, блатним, ну, ті, хто можуть відпікляти від цього. І вони, сплативши хабарі, сплативши, ну, маючи на руках там броню, бронебойні документи, ходять і хизуються цим. І коли представник влади, представник парламенту, представник міністерства, чи там бізнес дотичний до корупційних схем до влади, хизується тим, що в нього є перепустка, якої нема усіх громадян, у нього є броня, ви йдіть, бідні, дурні, воюйте, а ми тут попетляємо. От відсутність цієї справедливості на початках в причинно-наслідковому ланцюгу і привела до такого стану людей. Тому що я пам'ятаю українську націю на період вторгнення, яка готова була руками дула танкам позав'язувати, які приходили, дай автомат, я буду, ну і так далі. У мене черги стояли. І не тільки до мого підрозділу. До цього. Я бачив ці гарячі очі. І це ті самі люди. Частина з них, да, добровольці вже, там, частина з них, на жаль, загинула. Але більша частина, ну якщо до мене було 7 тисяч заявок, а ми в батальйон могли набрати там 700 людей. Ну, уявіть собі, тобто ці ж самі люди зараз діями влади, відсутності справедливості,
вони розчаровані, демотивовані. І плюс до того, да, я вже казав, що ця війна має дуже страшну форму. Я, який думав, що в мене великий досвід боїв в АТО, я думав, що зараз я розберусь, тут нічого. Я сам, чесно кажучи, так у мене, м'яко кажучи, я був дуже здивований і вражений. А людина, яка не дотична до війни, для неї це дуже серйозне випробування. І от саме головне, до чого я веду, про відсутність справедливості. Коли у нас немає еліти і аристократії, я вже це десь казав, коли ті, хто називають себе елітою, там умовно українською, уникають в цинічний спосіб публічно свого обов'язку захисту України, є категорія людей, у яких там є там Україна понад усе, вони вже всі пішли і воюють. А є люди, в яких Україна не понад усе, у них там я понад усе, сім'я понад усе і так далі. Тобто в них інше розуміння, це теж українці, вони такі. І він дивиться, і він задає питання в його системі координат, в принципі, воно має право на існування. Якщо не йде частина парламенту, якщо діти парламентарів ніхто не воює, якщо діти кабмінів не воюють, і так далі, оцих всіх еліт. Чому мої діти мають йти? Чому я маю йти? Це вже такий цинізм трошки, але він породжений оцією несправедливістю, розумієте? Я згадую дуже часто події Другої світової війни і реальну аристократію Великобританії, де вони і їхні діти пішли захищати свою країну. А ті, хто лишився, там представники парламенту, вони не перетворювали парламент на шапіто і корупційний центр збагачення. Вони реально пахали на захист, на збереження Великої Британії. Ми можемо згадати біографію королеви Єлизавети. Вона теж воювала, щоправда, вона, якщо не помиляюся, була автомобільним механіком. Очевидно, це не перша лінія фронту. Очевидно, в неї була система безпеки, але вона була у війську. Тим не менше, навіть новітня історія, її внуки воювали в Афганістані, не уникали військової служби, і там навіть один з них отримав поранення. Тобто, коли народ, нація об'єднані всі, і коли існує фактор справедливості, прийшла війна, страшна війна, доведе, і всі стали на захист своєї країни, питань нема. Вийшла би вся країна, повірте, ми б дуже швидко цю війну завершили. А коли роздувається до катастрофічних масштабів система несправедлива, коли ще й цинічно хтось собі дозволяє з чиновників говорити, я тебе на фронт, а тебе не угодив, начебто це не святий обов'язок захисту країни, а якась спокута якоїсь провини. От на це перетворена система поповнення наших рядів, і вона отримала відторгнення у менш мотивованих людей, скажімо так, менш мотивованих людей. Наші підрозділи. Але тут питання до вас наступне, я вже його вам сьогодні ставила. А оці люди, яких отаку ви видірнули з цивільного життя, запхали в бусі, привезли насильно в цю лікарську комісію, яка ми вже знаємо з попередніх корупційних скандалів, там живого місця немає на доброчесності, і потім він попадає на фронт. Чи можна на нього розраховувати як на надійного бійця? Все залежить від колективу, в який він попав, від його самого, бо, кажуть, сходиш на війну, багато про себе нового дізнаєшся. Там оця вся мішура злітає з вас, оці всі світські образи, стилі і так далі. І ви проявляєтесь таким, яким ви є насправді. Дехто проявляє себе геройськи, вливається в колектив, такий мотивований, переймається цим відсутності страху і так далі. А якщо десь менш мотивований колектив, чи, скажімо так, давно був без поповнення і отримав серйозні враження, він тільки додає. Тобто, я би, знаючи українську піхоту, у мене колись були приклади, коли семиразові чемпіони світу з по боях без правил,
віддавали автомат і казали, я не можу. А людина, на яку я ніколи б не подумав, в солідному віці, історик, з такими лінзами, тримав один позицію дві доби, його й палили, ми його вдвічі вже там поховали, бо не виходив на зв'язок. І вийшов живий, досі зараз з пораненням, реабілітовується. Реальний професор. Тобто це залежить індивідуально від духу, від сили характеру. До речі, оцей, хто віддавав мені автомат, зараз прекрасно воює і теж себе геройськи поводить. Але був час, коли він не зміг побороти свій страх. Тобто це все індивідуально, це все психологічна підготовка, фізична підготовка, тактика, навики і, саме головне, колектив, в який ти попадаєш. Якщо ти попадаєш в колектив, який впевнений, що вони виживуть, що вони сюди приїхали убивати за свою Україну, а не помирати за Україну, ці настрої передаються молодим, і, повірте, отак от заходить зовсім новобранець, там після центру підготовки і після внутрішньої підготовки, який там шолом одіваєшся за 30 кілометрів до лінії зіткнення і так далі. За 2-3 тижні вже працюєш з колективом, візуально не відрізниш його від матьорих. Він попадає туди, він бачить, що ніхто не боїться, що треба копати, щоб убезпечитись, треба маневрувати, треба відстрілюватись, бо дуже підлі орки. Там вони пропонують в полон, якщо там хтось здається, вони зразу їх там, і так далі. Тобто підлість цієї війни треба бути підліше ворога. І вони швидко цим всім переймаються і нищать ворога не гірше забивалих воян. Настріл і елементи виживаємості переймаються за 2-3 тижні. А якщо там ротацію другу вижив, це вже такий рембо, що до нього страшно підходить. А є люди, які не витримуються, не всі готові до війни. Це теж треба враховувати в елементах підготовки. Тому воювати мають точно всі. Єдине, що коли це має бути, це має бути система справедливості. І мають, треба людина, незалежно від стану його батьків, від його остатків, від його положення політичного і так далі, прийшла повістка, зібрався і пішов. Да, на розподільчому центрі він має вказати, я хотів би бути оператором дрону, тому що я там класно там вмію там ефективно. Я водій, я медик. Це якщо є страх там бути в піхоті і так далі. Можна себе знайти в дуже багатьох спеціальностях. Абсолютно. Заряджати патрони, копати, їжу готувати теж комусь треба. І так далі. Але мають воювати або дотичними, або допомагати армії всі. Я не захищаю тих, хто ухиляється. Мені так само, в мене діти і так далі. І чому саме я свого часу самомобілізувався і не жалкую про це. Просто я розумію цих людей, бо в них є шанс тикнути на якогось там чиновника і сказати, а чому він не пішов? Чи він гірше за мене? Чи, наприклад, скільки коштує в порівнянні життя жителя будь-якого села, західної, центральної, будь-якої України, там колгоспника чи не, неважливо, там просто там людина з села і там син якогось міністра чи сам міністр. Да, ціна для них однакова, ціна життя. Так чому один має право і може, і має доступ до системи ухилення, другий не може. Оце і породжує несправедливість, це і породжує незадоволеність. Я романтизую, але мені здається, я правий, що якщо б вся країна піднялась без виключення, у нас би були інші проблеми. Ми б сказали, як в ті воєнкомати казали, нам не треба, йдіть, у нас нема штатних посад, у нас зараз уже перебор. Я казав так людям. Кажу, йдіть, ви в резерві, ви туди. Проблем би з цим не було. А зараз великі проблеми, тому що підрозділи, які стоять на передній лінії, по-перше, вони всі недоукомплектовані десь наполовину. Третій рік війни йде. Хтось поранений, хтось загинув, хтось списався, хтось хворіє, у когось там треба доглядати за мамою і так далі. Повоював і це.
Це по-перше. А по-друге, вони всі виснажені вкрай. Вони всі не людська втома вже. І їх треба дати перепочити банально. Їм треба відіспатись, відстиратись, помитись і трошки під обстрілами не поспати в тишині. Все. І якби була оця система своєчасних ротацій, по-перше, би зменшилась кількість втрат, по-друге, виживаємість підрозділів зросла в рази. А по-третє, людина заходить, умовно кажучи, на 3 місяці, да, на передню лінію, сконцентрувалась на цьому, вона максимально все там вижила в цей період, нанесла ворогу серйозні втрати і пішла на такі самі 3 місяці від, ну, як там, відпочинок, знову підготовка там і так далі, вдосконалення своїх подій. Якби у нас отакий був по всій лінії налагоджений ротаційний період, воно, ну, реально воно не так страшно, відвоював він це. А якщо ви заходите на позиції в одну сторону, без чіткої дати виходу з них, то у вас вже якась така фаталізм з'являється в діях, в подіях, ну і в мотивації в тому числі. Підкреслюю, це мої якби думки на цю тему. Я не претендую на там штамп, що так треба робити. Просто я багато думав над цим, і я сам, ну, знаю, що таке без ротації. В нашій студії був Кирило Верес, командир К2, і він теж притримується такої думки, як ви. 3 місяці в цивільному житті відпочити, підготуватися, побути сім'єю, 3 місяці на фронті. І так було б всім спокійніше і простіше. Ми з Кирилом знайомі, більше того, мало того, що ми знайомі, ми ще працюємо пліч-опліч. Ну, він справжній бойовик. Я хочу, це не якась там лестощі, чи там це. От мені би хотілося, щоб таких командирів українського війська було б побільше. Я розумію, що якщо у нього проблеми, він про них чесно скаже. І він один з надійних таких підрозділів, на які можна спертися. І, ну, і ми намагаємося так само, щоб це. Тому ми взаємозалежні один від одного. І поки що, да не поки що, ну, працювати досить комфортно з таким сусідом. Більше того, ми вже, мабуть, з вашого дозволу, під цим описом нашого відео залишу посилання на інтерв'ю з Кирилом Вересом, якщо хтось не бачив. З задоволенням. Я дуже його поважаю. А ви більше людей познайомилися з цим командиром, і дуже багато ваших думок перегукуються з думками пана Вереса. І мені здається, що це є показник теж того, як нам діяти далі і що нам робити, аби вистояти. Головне, щоб ці думки чули не тільки наша аудиторія, але й ті, хто приймають рішення і від яких залежить рішення на полі бою. Так, так, від них залежить дуже багато. І, пане... Ми відповідальні за діляночки батальйонних рівнів, а вони відповідальні за долю України. Пане Петре, я вам дякую за те, що ви знайшли час вийти до нас в ефір. Ми трохи затримали нашу розмову. Мені здається, що прозвучали дуже важливі слова і меседжі, і усвідомлення реальної ситуації прозвучала на полі бою, що відбувається для того, аби усвідомлювати цивільним. І важливо, аби кожен з нас зрозумів, як він може допомогти в армії, якщо він ще не в армії. Пане Петре, я вам дякую. Честь. Дякую вам.